Перестройка УКВ-блока вот такого 1.1С в ризі 104. По тій інструкції, яка є в інтернеті, мені перестроїти не дуже вийшло. Там що пропонують? Там пропонують випаяти конденсатори, просто взагалі їх випаяти і замінити один конденсатор оцей от на 220 пікофарад. І звідси відмотати два витка з цієї катушки. Ну, я зробив те, як казали. Відпаяв це третій, відпаяв це одинадцятий. Замінив оцей конденсатор. Відмотав два витка. Ну, УКВ, звісно, є. Ну, FM в смислі. Ну, недобре. Недобре, якщо виставити тут. Ну, якщо виставити максимальний рівень сигналу на, скажімо, на вищий діапазон 88 МГц там, і до 92, то там той діапазон 100 і 108 взагалі не приймається. От. А якщо наоборот зробити 100-108, то перший діапазон, ну, практично нема сигналу. Та і взагалі індикатор не реагує при такому цьому. Ну, при такій конфігурації індикатор не реагує, рівень сигналу дуже слабий, антенну треба витягати. Ну, я зробив трошки інакше. Оцей C11 замінив на 4,7 пікофарати, це третій не запаював, і це оцей 16 не міняв. Ну і відмотав два витка з катушки L4. Два витка, запаяв туди обратно. Прийшлось викрутити повністю оцей сердечник. І цей практично теж до упора викручений. Ну, інакше не виходить. В результаті виходить діапазон 88-102. Нижче розтягнути, звісно, можна. Оцим от контуром L4 і конденсатором можна опустити ще нижче, можна опустити і до 108. Ну тоді 88 не поміщається на шкалу, тут починається трошки нижче, тут починається десь 94-92, там виходить 108. От. І якщо зробити повністю, ну, вкотити туди сердечник, то виходить яка єрунда, що оцей вищий діапазон, там 107, 108, 105, приймається досить добре. А от вищий діапазон, там 90, 100, вже дуже слабий сигнал. Ну, я вирішив зробити таким чином, до 102, 102,3, там, по-моєму, остання станція, і перша 88,6. Так вийшло більш-менш рівномірно, тобто всі станції приймаються і рівень сигналу приблизно кругом нормальний. Зараз закрию кожух, покажу. Так, от закрив кожух і станції починаються отут 66, то перша станція починає працювати рівень сигналу. Антенну навіть скласти можна. От. То в нас 88,2, а потім іде 88,6, потім 90,1, 89,1. Ну от, індикатор реагує. Станції. І потім отут провал, ну там, і з 72 приблизно починається 100 МГц. Нижче 73 там. О. О. І послідня станція. Оця от. От так. Ну, так в мене вийшло. Дякую за перегляд.